одна з найважливіших подій, яку організує Союз українців румунів впродовженого року. І починаючи з цієї події, починають інші емблематичні події для Союзу українців румунів. Але що є важливо для цього фестивалю, є ця річ, що ця подія стала емблематичною не тільки для Союзу українців Румунії, не тільки для українців Румунії, а взагалі для Румунії. Чому? Тому що в саме цей день у Марамориші мають нагоду святкувати Рождество Христове українці всієї Румунії, де б вони не жили. І що нас радує, є той факт, що впродовж року бачимо, що все більше людей беруть участь у цьому фестивалі. Я від малої дитини брав участь у цьому фестивалі, колядував на сценах цього фестивалю. І завжди радуюся, коли бачу, що так багато молоді, так багато людей, незважаючи на посаду, яку вони займають, незважаючи звідки вони приходять, вони знаходять час бути разом в цей головний час для нас всіх. Це була ідея і пані Ярослави Колотили, мав велику роль і пан Степан Бучута, після якого я перебрав провід і ще не був головою філії Марамориш, але розвинув і перетворив із, як був на рівні повіту Марамориш, перетворив його на міжнародний. Тут брали участь і групи з Угорщини, українці, з Польщі, з Сербії, України як нормально, ми маємо договір з багато регіонами України. Завдяки моїм колегам з територію, проводу філії Марамориш, ми змогли згуртуватися, хоча й це не було так легко. По-моєму, це має важко організувати цей фестиваль. Чому? Дуже багато вільних днів. То припадало свята і у румунів, і Новий рік по новому стилю. Після того маємо ми, українці, Різдво, і після того маємо Новий рік. Велику роль має телебачення, ви. Дуже багато слідкую за вашими програмами. Я хочу вас поздоровити, міцного здоров'я. Ми запросили всіх голів з кожної філії, із всіх куточок Марамориша. І брали участь не тільки Марамориш, і всі філії Союзу українців Румунії, і теж із-за України. Ми запросили всі голови філії, весь провід Союзу українців у Румунії. Я хочу, а ти що, Наталя? А що мало? От і дівчата всі сюди. Ми прийшли з Віфлеємом з Руску, і та з нашими колядниками, дівчатами колядувати. Та й ходимо хижами у нас у Руску. Ми у Віфлеємі сме 12. Ми прийшли у місто Сигіт, де кожного року зустрічаються українці з нашої країни і з других країн з України приходять. Ми славимо Господа у колядці і прославляємо у піснях, у колядках, у Віфлеємі. І так зустрічаємося всі надалі на кожного року. Я за походженням тепер із Карасагринського повіту села Копочери та й міста Карансевич. Ми приїхали із мішаним хором, українським мішаним хором «Голос українців», для того, щоб побувати на фестивалі колядок у Сігеті. Для цього ми приготовили кілька колядок, для того, щоб доказати, що українське слово, українська пісня, українська колядка живе і у нашому Банатському краї. Фестиваль цей дуже-дуже високої якості подія. І той, хто заснував цей фестиваль, то був усе Союз українців Румунії, а особливо керівництво Марамурської філії. Так що зібрати таку подію, на таку подію людей із усіх частин Румунії – це є велика річ. Ми прийшли з Кривого, видітися з фестивалу,
Тобто, як кожного году є. Прийшли ми з фамілією, прийшли ми видіти. Тут, як приходять з кожних сел, нам солдат видіти тут, як содержить традиція кожного року. Та й ми раді, що організується фестиваль. Ми є Сучави, репрезентуємо Сучаву, українці Сучави. Прийшли на коліди на Старе, на Мараморич. Є нагода всіх українців здибатися, пізнати. Ну, так, гарно, приємно. Як свята, то все здибають усі. Гарно, тим більше, що і вери мені тримає за нами, дає нам такий декор зимовий, що за мною дуже гарно, дуже приємно, радість. Ми фікаря вінім і фрумос. Смотри, дать ні лела ной румині, як я ще Україні, не спорті фрумоса. Ніка я нам везут, ніж макар ніколо. А віку не поту се вада шіел. Все починається в церкві, ця подія робиться в церкві, тут є служба церкунави, так починається і робиться парада наших костюмів, йдемо на сцену і там кожен собі розказує пісню свого села. На мою думку, церква, школа, Союз українців румунів, вони повинні йти пліч-в-пліч. І коли організуємо такі події, вони повинні починати з церкви. Ми бачимо і коляда, наприклад, коли починають діти колядувати, вони починають від священика, бо повинні отримати благословіння. І це є нормально, повинен, щоб був цей зв'язок, якщо хочете, духовний. Да? І це ми робили впродовж 26 років. І, на мою думку, ми повинні це робити і надалі. Звичайно, були такі пропозиції, які казали впродовж років, що ми не повинні починати з церкви, навіщо нам цього, щоб прямо починати з параду. Але це ненормально. Ви знаєте дуже добре, що українці майже все, що починають, вони починають із молитв. Так що і в цьому випадку я не думаю, що ми могли зробити інакше. Можливо, за це і фестиваль має, якщо хочете, так багато успіхів. Коли починаємо все від Бога, тоді інакше це вже все буде йти. Вже вп'яте ми з делегацією Верховинського району Івано-Франківської області приїжджаємо на фестиваль зимових обрядів українців на Мареморищі, які традиційно проводяться напередодні Старого Нового року, або, як кажуть у нас на Україні, Василія свят. Насправді це фестиваль, який на сьогоднішній день завдяки старанням пана депутата Миколи Петрецького і пана голови Мареморищської філії Мирослава Петрецького став не просто фестивалем для українців Маремориша, він став міжнародним фестивалем, який об'єднав українців з України, приїжджають з Угорщини українці. І насправді це став таким собі фестивалем, який зробив місток між українцями. Тобто тут не тільки українська нацменшина поєднана, а й громадяни України, і діаспора українська, і все українство, яке сьогодні представлено як в світовому конгресі, так і в європейському конгресі, так і українську державу. Я стараюся привозити кожен раз іншу делегацію і інший склад учасників. І як бачу, вже вп'яте поспіль перебуваючи на цьому фестивалі, фестиваль все набирає більше динамічного розвитку, міняється склад учасників і омолоджується. І число учасників, яке, будучи минулого року на 25-му ювілейному фестивалі, цього року вже на 26-му фестивалі, чим раз фестиваль більший і більший. Це свідчить про те, що українцям в Румунії, національній меншині, яка є третя по чисельності, вдалося зробити
дуже великий крок на розвитку саме і укріплення українства в Румунії. Радує це, що цьогорічний випуск, кількість учасників була більша, ніж минулого року. І, на мою думку, можливо, відколи я брав участь, головно в цьому фестивалі, я бачив, що кількість учасників була надзвичайна. Наприклад, що ви зробили собі таку уяву, з кожного села було від 25 до 35, 40, навіть 50 осіб. Так що порахуйте 27 колективів. Без тих, які прийшли це бачити, можемо зробити собі уяву кількість учасників, які були присутні на цьогорічному фестивалі. Ми стараємося передати дух різдвяної коляди, наших звичаїв, традицій і обрядів, які в нас збереглися, є автентичні і неповторні. І частинку нашої душі, частинку української духовності, української культури перенести сюди для українців на Мареморищі. Бо ті події і ті новорічні свята, які ми маємо можливість, тому що українці з Маремориша приїжджають традиційно вже п'ятий рік поспіль до нас на Україну святкувати Новий рік. Це 30-го, 31-го, 1 січня. І завдяки хорошій співпраці налагодженій між нашими, можна сказати, державами, тобто Румунією, Україною, вдається перенести дух нашого Різдва, наших звичаїв і обрядів на Маремориш. А відповідно, той звичай ваших обрядів, які притаманні українцям на Маремориш, перенести до нас верховину Івано-Франківщини. Vă mulțumesc că sunteți aici. Eu vă mulțumesc în calitatea mea de primar, pentru că noi sighetenii suntem mândri să avem un asemenea festival în orașul nostru. Încă o dată se dovedește că ucrainenii sunt oameni destoinici, sunt oameni pentru care tradiția este mai importantă decât orice. Iar cea de-a 26-a ediție a acestui festival în Sighet este extrem de importantă pentru noi, pentru că eu îmi place să spun de fiecare dată că centrul prieteniei dintre România și Ucraina cu siguranță este la Sighet. Nu doar că avem singurul liceu ucrainean din România, nu doar că avem un așa de frumos bust al Cobzarului în fața bisericii dumneavoastră și a primăriei noastre, ci avem un suflet deschis
pentru Ucraina, avem un suflet deschis pentru ucraineni. Aș vrea să doresc și să urez nației ucrainene în general ca anul 2019 să le aducă ceea ce sufletul și inima lor își doresc atât de mult. Aș vrea ca anul 2019 să aducă pentru toți ucrainenii pace. Pacea care este acum atât de greu încercată. Нагадую собі самий початок, як дуже прекрасно почав цей фестиваль і так само із нашою церквою. Але я дуже щасливий і думаю, що після мене так само буде і син, отець Маріус щасливий. Якщо ви, пане депутат, і ви, пане голова, Мирослав, будете продовжувати цей фестиваль так само тут у Сігеті. І ще раз багато успіхів вам, честі, похвала. Думаю, що до 26-го випуску і в продовженні до 50-го і до 150-го випуску ми будемо йти тою самою дорогою колядки. Мені сьогодні дуже приємно бути тут разом з вами. І дуже приємно те, що ви продовжуєте традиції наших предків, за які вже знають в кожному куточку у світу. Всім вам бажаю миру, злагоди та любові. Кожну вашу домівку, тепла, родинного затишку та благополуччя. Я бажаю собі, щоб рівень, так як і дотепер, зростав. Бо до кінця це головне, що ми завжди піднімали рівень таких культурних подій, що ми вміли зберігати цю важливу подію для, як казав, не тільки для нас, але й для Румунії. І що є дуже головне, щоб ми могли притягати молодь, щоб вони, якщо ви хочете, щоб вони перебрали цю любов до цієї культури, до традицій, і таким чином, щоб у нас було, щоб ми могли говорити про продовження чогось. Але повторяю, так як я казав і на початку, бачивши так багато молоді, як і в ансамблях, так і в залі, так і по вулиці, я переконаний, що цей фестиваль буде існувати відтепер наперед. А головне, якщо люди будуть розуміти, чому він є важливий для нас всіх. Від Різдва до Нового року, від Нового року до Бога Явлення, від Бога Явлення до Воскресення, від цього року до століт, з року на рік, аж доки Господь Бог вам визначив вік.
церкву збудувала.
вже приймати файні дюки. Можна ми заграти? Можна, можна. Ми співаємо.
Лічуємо вас чесні казни з чистим, здоров'ям, красними святи. Боже, поможе сісі скінчити, краще діждати, ну а я літ повікувати. Панове колідники, дарував нас газда з газдином, сріблом, золотом, даруємо Боже щисти, здоров'я, нам ногая благая літ. Ногая літа, ногая літа, ногая благая літа. Ой, кучма, кучма, ночі висяв. Щиро дякуємо, поздоровляємо, міцного здоров'я! Дають. Обіяли, бо не відробив.
Сейчас бы нам сопротивляться до нашего стада, у нашего стада сами пасется, а тут волчи там наробят шкоды. Брата наш, милый, не страхайся, ведь кому наше стадо без шкода будет. Сынови пастори, нині трепещит трон рода царя. Боловой на рожденный царь юдейской звало гордого рода. И у слободу израильского народа, пане Фри! Царь, я род царь, слободу ж володар! Валею паластаний царь, удавно! Ця паластаня дрожить, израильская муть розбудова костяк израильтянського, котрі мені села дають. Бо я нікого са не бою, у кого густа і чиса, розумно сам чорця не порадить. Бо я кого хочу б'ю, кого хочу помилю, що я тебе молоте серця не даю. А де ж народив у Христу, де са родом цар юдейський, бо моя обвіздувати недалеко на Остуці. А хто ти такий цар, царо, якщо ти не знаєш, що род цар, хвалив паластані цар? Ти родив той пане, по-твоєму са не стане, бо Христос цар із всього світа буде жити по всілі так. Кланись народженому Христу, звіздаться род Пішера, то ж так обратились ми. До тебе, вироди царю, на пораду поєрдеме. Нам на вас прийми і пораду вам да. Навальний народженому Христу, митри царі прийшли з далекого Востоку, за звіздою, а до самого Єрусалима. Там ми дозволили, що ти ород цар царує тебе, ордене цару, за звідами, де са родом цар юдейської. Ну ж, нека ізраїльського потрібує. О, туй будь-то ясно, великоможний ороде цару. За що я тебе до кого слухати маю? Скажи мені добру дію, у ваших книгах, у ваших письмах має бути написане, де са народив цар юдейський. О, будь-то шукати, будь-то читати, і ці люди мені личить мав дати та дідо. Ну, пророка Ісая так писав. То земля була, чи не ж досі, оприте важна, котра спасе книжника Сретянського. Ясно і великоможно роди царю, царю Деське, Сарадо Іфлим. Ну, йдіть у Іфлеєм і розпитайте про дитятко народжене, і прийдь мені сказати, що би, що я мусив поклонути. Час би нам все повертати до нашого стаду. За мною, синові, поступайте і поклоніться новому народженному Христу. Ісусе, примилий, народжений Христе, приймемуй все здарунок, серце моє чисте, благословене, по твоєму благословенні. Дай Міша, прошу народжденний Христе, приймемо все здарок, серце моє, чисте благословення. Прошу не ласку народжденний Христе, приймемо все здарунок, за котре я прошу, спасіння моє. Не забудься, дитятко народжденне, котре здів опрощене, дай мій владат присвятую дій, найперебуду спасіння моє. О, народжденний Христе, лежав у плоді, як оцар народився межу з котинами. Бо, людя, приймемо все здарунок. За котре я прошу, спасіння моє! О, Ісусе солодкий, щастя твоє жиш, не як красно спочаєш, а ти жовтий солом. Ой, воня мій любезний, дай мені, що я прошу, та я мою, бай княже парисить. Бога вірю, потеску вірю, мені довідь. Чудно нам, як сам родив цар юдинський между з котинами. Ідім поклон дай ме, народ дай ме, і обойдім вона у Єрусалимі. Народжений царю, ми з далекого краю прийшли поклон дати, приймав усе здарунок, благословини, по твоєму благословенне. Я то поклон дам народжений царю, приймай, поможи нам підпуйти до нашого краю. Показує друг друг страшно, бурше про мене повернуться. Город без Божий зле хоче зробити, дитятко народжене хоче стрибити. Послухай ми розказ ангельський, і обойдім вона у Єрусалимі. Бо обіцяли до города повернути, зато зле смирені роди сміхом зостане, в Єрусалим обійдеме. А я, старенько, ну гарну колядку заколядуємо, а в такса повернемо до нашого стаду. Богородична!
воїни чесні, котрі се нас ласка у свій дом прийняли. Жалаємо вам з високого неба, що вам дав Господь Бог, що вам май потреба. Щастя, здоров'я вам, та й вашим діточкам, та й вашим непотам. Славіть Бога предвічного на многая і благая літ. Многая літа, благая літа, многая і благая літа. Бувай кажем зору, зору, бо ми йдемо ю дорогу. Знам Бог, знам Бог, знам Бог. Ми за бурше не вернемо, на другою ще прийдемо. Знам Бог.
Da plebi sata se plebi na meni. Yeah.
На коледнички все споглядают, бо коледнички веселі люди. Не коледуют, так завше буде, так завше буде, хай Божа воля. Пісню співає Христова віра, пісню співає, буде співати. Села Зозуля буде кувати, села Зозуля кує весною. Господь посвятить трави росою, зайдет все братство в ритмо раненько. Заколідує ще й веселенько, будемо в руках Христа тримати. Хочемо минати, царь поступати, на нас поляне Христова мати. На вас поляне ще й веселенько, щастя, здоров'я, зійшне раненько. Щастя, здоров'я, та й мирно жити, вір будем вічно з Христом дружити. Хто прийме в царство навіки жити, несловні гості з горів Карпатів, ми прийшли до вас колідувати. Ось і медова зима настала, колідувати пора настала. Сніжок біленький крив землю сірою, ми прославляєм Христову віру. Батьки лискучі, сандачки чорні, ми своїм краєм дуже гонорні. Душа радіє, цю святу дніну, нема нам краю над верховину. Ліси зелені, гори високі, струнки смереті, низькі потоки. Колись тут довбуш ходив горами, хотів, щоб краще жили ми з вами. Вогів окрешків за правду бився, чоли наш народ розвеселився. Ви тоді гори лиха зазнали, всі ті чужинці їх і стоптали. Набили ряки, били освіці, нас і згущали мастарі дівці. Народ наш рану волю здобути, щоб краще жити вільні минуті. Уже кілька років їх стали вільні, але ще тяжко жити в країні. Вороги наші нам заважають, всього як можуть, перешкоджають. Тепер ми, браття, купи тримаємо, віру Христову не забуваємо. Люди радіймо, Бога витаймо, новий храм Божий красні кумаймо. Дзвонимо дзвіночки, батьки сіляймо, місто до церкви голос поняймо. Домашнього газду запрошуємо в круглічок. Yeah.
на поклін. Та й поклонили пану Богу, дай це в нас там жовтим дом. Щоб ви вірно, щасливо
чудо не радість, споля отава, зуста гукіха, голор і слава, посічійно, багато меду, молока масла, грошей і гляду, я за цим словом, будьте нам здору, будьте нам здору, не саме собу, не саме собу, не з квіточками. З усіма своїми приятелями. Ще й дякуємо за голівочку, що ми у вас пили у вашому домочку. Ось наші гості були проситі, що ми не вдали нам вибачити. Господу Богу ми все помолим, вон наші гості з дв'язка все вклоним. Дякую за перегляд!